времени суток, шановні колеги, ми зараз знаходимося в локомотиві В80К090, прийшли на зміну. Що я бачу? Нам в групу, у нас в Вайбері є Липовська група, скинули статтю. На південній рух вантажних поїздів здійснюється, як звичайно, машиністи перед рейсом проходять спецмедогляд. Що я вам хочу сказати? Що в цій статті говориться? Локомотивні бригади перед рейсом проходять спецмедогляд. На час поїздки забезпечуються захисними масками, дезінфікуючими розчинами та комплектами засобів дезінфекції. Робочі місця локомотивних бригад перед поїздкою та після дезінфікуються. Що я вам хочу сказати на це? Медкомісію ми проходимо як звичайно. Наскільки я розумію, медсестрам нашим навіть не було команди щось там якось проводити для нас спеціальні медогляди. А навіть якщо б і дали, то я вам 100% гарантій даю, що у них немає цих спецзасобів, щоб там якось швидко нам поміряти температуру і так далі, тому що хто зв'язаний з локомотивною роботою, той знає, що на все заложений определенний час. У нас є час від'явки на проходження медкомісії, на приймання локомотива і того від'явки до контроля, до заявлення черговому, що ми готові виїжджати на роботу, у нас година дається. Якщо нам будуть проводити якийсь там спецмедогляд, по-перше, на це не заложений час, по-друге, це виб'є з усіх нормативів всі наступні дії. Щодо видачі нам спецсредств, масок і так далі. Ви бачите, в чому я, на мені нема ні маски, ніяких захисних костюмів, ні рукавиць, нічого. Антисептики ми свої купуємо, з собою возимо. Кстати, забув, не взяв сьогодні. Ще зараз, ще знімемо, покажемо вам, в якому стані кабіна. Ніхто ніякої дезінфекції після поїздки і перед поїздкою не проводить. Мені взагалі питання до нашого керівництва «Укрзалізниці» і взагалі до керівництва країни. Про який карантин йдеться? Ми їздимо до помічної. Помічняни, далі локомотивні бригади, їдуть до Одеси. Ми контактуємо з десятками людьми. В локомотивному депо помічна в бригадному 50 чоловік відряджених. 50 чоловік з усієї України. Ми контактуємо з усією Україною. Шановні, яка, скажімо так, в чорта карантин, ми возимо це все по всій Україні. По всій Україні. Запомніть і вдумайтесь. Якщо карантин, то карантин для всіх. Відправляйте всіх на 2 неділі додому, платіть їм по середньому за час простою. І буде це зрозумілими діями. А так, ми з бригадою, з помічником-машиністом, йдемо посеред ночі містом, ніде нічого, молодь бігає, все движеться. Або це все ж таки глобальний такий фейк на всю Україну, і це все лобування людей, непонятно для чого і чому. Або це все ж таки карантин, і ви робите це так, як це повинно бути. Ще раз наголошую. Оця стаття, що скинуть, я не знаю, хто це скинув, може це спеціально зроблено. Ніхто ніяких дезінфекцій не проводить. Ніхто в нашому депо нічого не видає людям. Ніяких костюмів захисних, ні дезінфекторів, нічого. Дезінфекція не проводилась. Якщо можна, сніми, покажи нам, що у нас тут відбувається. Все сухе, ніхто нічого, ми тільки що залізли на локомотив, як бачите, це ось куча пилі, ніхто нічого не проводив, ніякої дезінфекції, сідушки сухі, всі ручки крана сухі, все, ніхто нічого не робив. Ви розумієте, що ніякої дезінфекції. Зараз ми їдемо на Знам'янку, в Знам'янці контактуємо з черговими, по станції, з вагонниками, з усіма, ким тільки можна, ці люди контактують за нічну, за зміну
ну, як мінімум, чоловік 50 проходить мимо друг друга, і ми контактуємо тісно. Він знаходиться з нами в кабіні, вагонник залазить до нас в кабіну пробувати гальман. Дежурний по станції вручає нам попередження. Я більше, чим впевнений, там теж така сама ситуація, ніяких перчаток, ніяких дезінфекторів, ніяких масок. Нема ніде нічого. Що це за карантин? Що це за стаття? Що це за показуха, шановні керівники Південної залізниці? У нас по депо два рази я бачив, що хлопців на прогріві, так званому, вручали їм, знову ж таки, начальник депо достав десь якісь там таблетки і обробляли, це хлорка таблетована, розбавляється на 10 літрів, вони тут обливали кабіну цим розрощином. І на ТО це все відбувається. Але що таке обробити локомотив, кабіну один раз на 48, а то, як вони зробили, на 96 годин? Один раз на 96 годин залить кабіну хлоркою. Класно. За ці 96 годин локомотив їздить, ну, десь там 4, 5, 6, 8 поїздок, в зависимості від того, куди він поїхав. Ви розумієте, скільки відбувається контактів, і скільки оцього всього їздить по всій Україні. Так що нікого не слухайте, до зустрічі.